Янголи-охоронці та рятівники, уособлення безпеки та підтримки, бойові медики повертають із того світу поранених, надають першу медичну допомогу просто на полі бою. Наш наступний матеріал підготовлений спільно з кореспондентами військового телебачення про роботу героїв у білих халатах. Ворожий наступ на Луганщині, утримання міст, фортеці на Донеччині, постійні артилерійські дуелі та ракетні удари. В умовах активних бойових дій допомога медиків нашим захисникам на передовій потрібна щодня. Кожну хвилину медики борються за життя військових. Саме вони знають, якою ціною наші хлопці виборюють свободу та незалежність для нашої країни. Військові лікарі і фельдшери не лише надають першу допомогу бійцям. В екстремальних умовах всього за кілька кілометрів від лінії фронту вони проводять операції. В кожному підрозділі є бойові медики, старші бойові медики, також медичні пункти батальйонів, які безпосередньо виїжджають на нуль, забирають своїх поранених. Їхню роботу безперервно супроводжують звуки стрільби та вибухів. Втім, медики не мають права на страх. У питаннях збереження життя пораненого важлива кожна хвилина. Дві хвилини і ми виїжджаємо. На позиціях є бойовий медик, він надає допомогу, накладає турнікет і саме основна його задача. Турнікет, бандаж. Ми під'їжджаємо. Забираємо і по дорозі ми стабілізуємо капельниці, уколи і веземо в стабпункт. І вже моїми силами та засобами здійснюється їх подальша евакуація на лікарсько-сестринські бригади військово-медичних госпіталів. Стабілізаційний пункт нагадує міні-шпиталь. Тут працюють медсестри, анестезіологи, реаніматологи. Втім, медики зазначають, запорука успішного лікування – правильно надана допомога у перші хвилини після поранення. Ми виїжджаємо навіть на позиції, учимо хлопців правильно накладати турнікети, першу допомогу. І від цього залежить принцип життя кожного воїна. Це саме основна робота. Те, що ми тут робимо, це понятно, тут вже більше там навіть врачебна допомога, да? Лікарняна. А там на місці, якщо турнікет правильно наложений, то крововтрати немає і хворий це, скажімо так, процентів на 50-60, це що у нього більше шансів вижити. Нуль емоцій та швидка реакція. Наші співрозмовники кажуть, навчилися працювати злагоджено, немов на автопілоті. Адже кожного разу на кону чиєсь життя. Коли поступає команда евакуація, не думаєш про моральний свій стан. Думаєш, тільки би не запізнитися, тільки би встигнути. І не думаєш, і не слухаєш обстріли. Летимо, прилітаємо. Не чуємо нічого, робимо свою роботу. З вірою у Збройні Сили України Ніна Коломієць, Поліна Коваленко. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.